Вітовський загін місцевої пожежної охорони. У зміні працюють троє – начальник караулу, пожежний та водій автоцистерни. Начальник третього караулу Костянтин Будяк говорить, рекордна кількість виїздів протягом однієї зміни за 2021 рік – 5. Підпорядковується ця місцева пожежна охорона 16-й державній пожежно-рятувальній частині. Виїжджають на пожежі як додаткова сила або гасять самі. Їм до нас доїхати – 20. Їм до нас їхати, здається, 25 кілометрів, поки вони доїдуть. Таке буває, що вони в іншій частині свого району, у них ще більший район, далі. Тобто, поки вони приїдуть з виклику, поки приїдуть сюди, тут вже не буде що гасити. Добре, якщо поле горить, посадка, а якщо будинок горить. Частина забезпечена пожежною автоцистерною та резервним автомобілем ЗІЛ. Тут у нас перехідники, тут пожежний, водительська рукава для перекачки води з цистерни в цистерну. Колонка пожежна, яку ми підсоединяємо на пожежний гідрант і від неї вже запитуємося. З 2004 року у Вітовській місцевій пожежній охороні водієм працює Микола Жук. Взагалі за кермом чоловік майже 50 років. Звичайна громадянська, більш така спокійна, як. А тут треба швидко реагувати на визови, на все, більш така відповідальна. Хоча водій відповідальний і так повинен бути, звісно. Вовремя доставити лишній состав на місце пожежі, в першу чергу. Да? Потім подати воду, де треба, там піну. Разом із черговою зміною на пожежі виїжджає начальниця загону. Мої обов'язки входять так же, як і хлопці, виїжджати на пожежі, сообщати в 16-ту, де перча. Хлопці мають тушити, допустим, водитель возі, знаходиться возі насоса, пожежний і начальник караула з рукавами тушать пожежу. Я сообщаю дані о пожарі. Одне із завдань місцевої пожежної охорони – робота із місцевим населенням, протипожежна профілактика. Є такі сім'ї, які, я бачу, що батьки халатно відносяться до цього. Я неодноразово відвідую їх. У мене такі є сім'ї, де по 5-6 дітей. Я з початком опалювального сезону вже третій раз вже їх відвідую, хоч їм це не подобається, але… Вітовська місцева пожежна охорона у селі Засілля створена у 1964 році. Обслуговують 24 населених пункти. У підрозділі 16 людей, працюють позмінно, доба через три. Фінансують місцеву пожежну охорону три територіальні громади – Воскресенська, Первомайська та Мішково-Погорілівська. Нам виділено гроші на 2021 рік, вже виділено було, декабрь, 1 963 000. А на 22-й год ми подали вже проєкт бюджет 2 500 000. Ці кошти йдуть на зарплату, на придбання бойовок, на придбання запчастей, на придбання бензину, оплата за РЕС, оплата за вугілля. На сьогодні в Миколаївській області функціонують 36 підрозділів місцевих пожежних охорон. Для того, щоб повноцінно покривати зону реагування, в області потрібно створити ще 23 підрозділи, говорить головний інспектор відділу пожежної безпеки Максим Лейфура. З початку поточного року на території області виникло більше 2000 пожеж і у 1500 випадках підрозділи місцевої пожежної охорони залучались до таких пожеж, тому що більшість пожеж виникає у сільській місцевості. Бувають навіть такі випадки, коли підрозділи місцевої пожежної охорони перші приїжджають на місце пожежі і намагаються ліквідувати пожежу на перших етапах її розвитку самостійно до прибуття державних пожежно-рятувальних частин. До кінця 2021 року нову місцеву пожежну охорону планують створити в Очаківській територіальній громаді. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.